Це його син. Єдиний син. Мені потрібна справедливість. Я хочу знати, хто вбив мого сина. Ви поклали купу бабок, сил та часу, шукаючи причетних. У нас був довгий список. Цього замало. Тут зсередини діяти треба. Це ваш останній шанс. Леді та джентльмени, нашого полку прибуло. Хіл! Не брехатиму, роботи небезпечні. Піде не так, вб'ємо. Вони не жартують! Це я беру на себе. Машину кидай, довбодяту! Краще не біси його. Просто віддаємо ті срані гроші! Де ти цього психа знайшов? Бляха! На кого ти працюєш? Та йди ти в дупу, козляро! Куди-куди? Я кажу... Тут потрібен інший підхід. Він не з логічних підозрюваних. Тоді я вчиню по-своєму. Я за 2 тижні зроблю те, що вам за 20 років не снилося. Потрібне ім'я. Виконавця. Того, хто тис на курок. Я знайду всіх, хто залишив. Мене легко розгнівати. Якщо не коп, то хто він? Якийсь чортів прилад.